У наступному році заплановані випробування управління вогнем французькою САУ Цезар і з використанням штучного інтелекту. Тут один умний чоловік розказав те, що я ніколи не догадувався, я не знала, я ж не розбираюся в цьому всьому, я не воєнний експерт, я знаєте. Дура баба, в футболі нічого не розумію. Відповідну заяву зробив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Він акцентував, що для України дуже важливим є посилення вогневої потужності завдяки постачанню союзниками новітніх артилерійських систем. Саме Сау «Цезар», як і інші західні аналогічні системи, демонструють високу ефективність та точність. А ось застосування штучного інтелекту дозволить скоротити використання. Стання боєприпасів на пристрілку і ураження цілей на 30%. При цьому Україна закликає французьку сторону сприяти у збільшенні кількості боєприпасів до Сау Цезар, які перебувають в українських збройних силах. Нагадаємо, що завдяки партнерам у Франції та Данії Україна на сьогодні має другий за величиною парк Сау Цезар у світі. Якщо б запитали рік тому, а про те, чи вистачає зброї, яка була б відповідь? Ну, відповідь була б така ж сама, що мало. зброї не вистачає? Чи запитали тим більше півтора роки? А коли російська артилерія утюжила позиції наших військ під Сєверодонецьком інтенсивно, і в нас було мало що протиставити з точки зору артилерії, тому що в нас не було таких, ну не вистачало нам відповідати на такий вал, хіба вистачало тоді? Чи вистачало на, скажімо так, в повному об'ємі для виконання тих задач, які стояли, наприклад, при деокупації Херсонщини чи Харківщини, чи, чи вистачає зараз звичайна відповідь буде ні, і тоді, і зараз я просто веду до того, що проти такого ворога ну, завжди буде недостатньо, і будь-який військовий командир, офіцер, вам скаже, що краще перестрахуватись, нехай у мене на складах залишиться невикористане. Якщо таке взагалі залишиться, ніж ми будемо вести мову, що чогось не вистачає, щось не встигли підвести і з чимось є проблеми. Тобто, зрозуміло, що відповідь буде така сама. Наступний момент, що я зараз бачу, я бачу потужну психологічну операцію інформаційно з боку Росії, яка на превеликий жаль, варто констатувати в чомусь досягає успіхів на заході в першу чергу. От тому, що навіть публікація Дівельт, яка вийшла, яку обговорювали про наступ на на, на на наступний рік, можливий у нас вони самі кажуть, що ми як ковток повітря, так тому що ми хочемо розвіяти ось те, що зараз пишеться на заході. Багато тому що це дійсно так. От подивіться, що сталося насправді, що хотіла Росія, Росія почала десь два місяці тому. Я почав це відстежувати активну інформаційно-психологічну операцію. Особливо в них здійнявся гвалт, коли вийшла стаття головнокомандувача збройних сил генерала залужного в заекономісті. Вони Ми почали її спотворювати, маніпулювати і фейків донакидувати, і давати так, як їм це вигідно. Тобто показувати про те, що мовляв, уже все буде позиційна війна, глухий кут, що робити, все значить, Росія переходить до кампанії на виснаження. Вони почали говорити. І вкидати на захід, а потім, і вони до цього почали це продукувати, коли Путін говорив, що контрнаступ український провалився, успіхів немає, всі розбиті, Шойгу рапортував, всі-всі. І далі про що почали вони говорити? Вони почали накидувати, що значить дивіться, на захід інформації. Росія сильніше, демографічний потенціал більше, От, ми переможемо в цьому. А друге: у Росії більше ВПК, третє Росія на 60% збільшує видатки. Четверте, українські сили не досягли прогресу в контрнаступі. Фактично, п'яте забезпечення Заходу виглядає сумнівне. Шосте допомоги не буде. сьоме, взагалі, що робити? У українських сил немає на наступний рік нашій стратегії: що воно буде, як воно буде, Росія перемагає. Ну, ось це понеслося на заході. Багато хто це підхопив і почав аналізувати з російської подачі з їх точки зору і Росії це вигідно. Ось ці публікації в CNN, коли я читаю про те, що «А що буде, коли в Україні закінчиться зброя, скільки вона висунуть а далі Нью-Йорк Таймс. Подивіться: ну, як так? От, скажіть, будь ласка, от я розумію, партнери вільні медіа. У мене немає питань: багато роблять користі наші західні медіа, друзі, все. Але скажіть, будь ласка, Путін каже про те, що українські війська не мають успіху на Лівобережжі Херсонщини, і раз публікація в Нью-Йорк Таймс. Як важко, що це самогубство реалізовувати цей плацдарм. Наступний момент зброї не буде. Що буде? А для чого ви про це говорите? А у вас є точна інформація, що США відмовились дати Україні допомогу на наступний рік? Хто може про це відповідально заявити? Ми можемо сказати, що є якісь сумніви складнощі? І проблеми, але ми не можемо сказати про те, що США відмовились від цієї ідеї, а подається як. І тому здійнявся гвал, здійнялась паніка, яка, на превеликий жаль, зайшла і в наш інформаційний простір, а це незворотній процес, так чи інакше через різні вона зайде через ЗМІ, хочеш не ЗМІ, через коментарі в соцмережах, через анонімні телеграм-канали, звідки хочеш. І люди це все споживають, і зараз вони дивляться. І все. Розпач, паніка, а що буде далі? От, подивіться, я, ми можемо по різному інтерпретувати новину, яку сьогодні дав Reuters. про те, що генерал Тернавський, він Таврія сказав про те, що а, от ви знаєте, важко зараз, тому що не вистачає снарядів. А ви знаєте, що він сказав про снаряди радянського зразка старого насправді і обмежені операції? А ну, правильно, радянського зразка будуть проблеми, тому що ми вичерпуємо зі складів. І зараз ми переходимо на 155 міліметрів, зрештою. Тобто, це питання теж інтерпретації, і ось ці всі, те, що я зараз бачу, звичайно, ось ця. Паніка, яка проявилася багатьох, на превеликий жаль, ворог досяг повного певного ефекту, а нам її треба дещо зупинити, тому що розумієте паніка вона не йде на користь, вона у війні ніколи не йде на користь. Тобто, я не бачу на сьогоднішній день і вважаю те, що публікують в змі. І говорять деякі наші представники, мої колеги про те, що ситуація там ледь не критична. Я не вважаю, що це так. Головнокомандувач збройних сил підтвердив, сказав, що немає глухого кута на фронті. Це його слова, слова Валерія Залужного теж саме казав президент. Те ж саме, в принципі, ми бачимо на я бачу і спостерігаю на фронті. Слухайте російські наступальні дії на авдіївському напрямку. Так важкі, непрості бої дуже, дуже складно. Але подивіться, західні розвідки оцінили 13,5 тисяч втрат Росії на цьому тільки напрямку. Більше 220 одиниць техніки. Це від жовтня за цих за ці важкі бої, і вони не змогли захопити Авдіївку досі. То скажіть, це провальна оборона? Можна сконстатувати, що це все пропало? Я думаю, що ні. А інші напрямки, а Куп'янський напрямок. Ворог просувається там на кілька метрів іноді вздовж Сіньківки. Є у них там здобутки певні. Наскільки це вже триває, і так по кожному. Тобто, і не самовбивча операція зовсім на лівобережжі Херсонщини. А подивіться за два попередні дні удари по Росії по аеродромній мережі, так, які так. Ну тобто. Так, у нас є якісь проблеми. Так, у нас є складнощі. Так, подекуди є нестача тих боєприпасів, яких нам потрібно більше. Я це розумію спостерігаю. Я бачу, що зменшилась інтенсивність ударів ракетами по Криму в той же час. Я розумію, що можуть бути якісь фактори або підготовка до цих ударів ретельна, або нестача ракет, якими можна це нанести. Це теж може бути. Але. Ну, розумієте, не відбулося нічого такого, чого ми не спостерігали раніше. Ось тобто, але зараз іде така подача, що це все. Це вже просто от щоб я вже читаю іноді такі апокаліптичні прогнози. Ще й Більт нам додав, що що буде в 2026 році. От мене коли запитують, я кажу, то я не можу прогнозувати. Розумієш, ну це важко прогнозувати 2020. ще два роки да, ще два роки попереду. Тут 2025 й зараз важко спрогнозувати. А як 2026? плани у Росії можуть бути грандіозні їхні планів плани відомі? Ліквідація української державності. Вони не розписано змін. ж до 2030 року. У них так да, але чи можуть вони їх досягти? Але ж вона працює. Оця, оця стратегія. Вона працює і працює доволі таки ефективно, тому що збивається наступальний темп російських військ. Ворог виснажується.